На телеканалі Буковина час спорттайму. Добрий вечір. І розпочинаємо з перших лижних змагань нинішньої зими. Такі згадали на Буковині про зиму, а цьогоріч в нас зі снігом, починаючи з Різдва. Обласна федерація спортивного рятування закликала своїх прихильників, в основному це орієнтувальники, які зійшлися у Чернівецькому парку імені Шевченка. На перші у нинішньому році зимові змагання, лижна гонка, ветерани 500 метрів, інші вікові категорії 1000 і 3000. Як пробіглися? Хорошо, котять сьогодні. Лижня буває, що не котять, а буває, що йдуть, лижі йдуть. Ну, старт, якби вийшов, шкода, що не масовий. Не просто ти зараз. Ну, головне, щоб ти був. А хто не прийшов, пускай пожаліє. Хороша погода, 5 градусів, вітру нету, що дома сидіти. Як зазначив тут Михайло Тищенко, серед лижників знакові фігури. Є найбільш потужні спортсмени, які прославляли Буковину зимою в основному. Серед них є 4 чоловіки, яким за 70 років. Серед них Мірча Крамар, невгамовний що зимою, що літом, як не вело, то лижі, і навіть тут він виграє серед ветеранів. Ну, перший фініш таке враження, що для вас це явно за коротка дистанція. Я думав, що це взагалі на 100 метрів я стартую. Такі враження, що пробіли в стартів. Я на Україні біжав. І завжди за що залік давав на 50 кілометрів. Завжди. Вот. І мав багато стартів. Нинішня зима сприяє лижам. Січень, лютий зі снігом. Так. Але нема людей на лижах. Не бачите, правда? Не видно? Нема, тому що бази позакривали. І люди їхати в Мігово або Солнечну долину дуже далеко. Ваша порада, що, яку перевагу дають лижі? Лижі дають розвиття общого розвиття для людини. Загальний фізичний розвиток, загальний фізичний тонус. Побільше кислорода зими, чисте повітря. Здоров'я вам і спортивні наснаги. До зустрічі на майданчику. Дякую, слава Україні! А завершувалась лижна гонка зимовим спортивним орієнтуванням у Чернівецькому парку імені Шевченка. Зимовий футбольний сезон наближається до завершення. Вже визначилась фінальна кубкова пара. Нинішня фінальна пара розіграшу Кубка Чернівецької області серед команд аматорів справді виявилась несподіваною. Але це футбол, як кажуть в таких випадках, і до фіналу доходять найсильніші. Півфінальні матчі «Радент-Університет-2» – це другий студентський склад команди, яка виступає в українському чемпіонаті серед вишів. Тут рахунок гольовий 4-2. «Радент» у фіналі. Інша пара – «Епіцентр» – «Шишківці». У цьому матчі мав би вигравати саме «Епіцентр». Ця команда грає у першій футзальній лізі України, але вона поступається із таким же рахунком – 2-4. Отож, фінал Кубкової Чернівецької області 18 лютого «Радент» Шишківці. Зібралася команда друзів і дуже нормальні, дуже хороші люди. Напевно, цей дух дружби, напевно, людство, що між нами є, зіграло силу. Зібрали нас в один тонус. І ми в кінці кінців зіграли ще, бо ми перший раз так як вийшли як команда. І у нас щось виходить вже. Ну, виходить непогано. Футбол під дахом Олімпії. Сьомий тур відкритого чернівецького чемпіонату з футзалу. Команда спортивного клубу «Лідер» поступається лідерством, програючи мінімально 1-2 команді під назвою «Букфам». І саме «Букфам» тепер лідирує. В іншому матчі легенда «Стальнівці». Нічия багато на голи – 5-5. ХФК «Єдність Урожай» – 1-13. І четвертий матч «ВБА Корона» – 1-2. Футзальні тури, нагадаємо, відбувається щосуботи в Олімпії. І до головної команди нашого краю, як часто називають Чернівецьку Буковину, неділя 12 лютого. Команда виходить, так би мовити, на люди, на публіку. Контрольний матч на засніженій синтетиці спорткомплексу «Олімпія». Суперник – студентська команда «Футбольний клуб «Університет».
Студенти мали непогану мотивацію, все-таки грають з командою першої ліги. Могли навіть забувати, не вийшло, поступається на сухо 3-0 у цьому товариському контрольному матчі. За грою уважно спостерігали Олег Ратій та Руслан Гончак, наче потенційні наставники Буковини, хоча офіційно про це ще не повідомлено, принаймні контракт з командою не укладений. У ЧНУ імені Юрія Федьковича пройшов юнацький чемпіонат України з шахів. Буковинців серед призерів немає. Шевченківська університетська зала вписала свою сторінку у сучасну шахову історію України. Впевнений, що всі задоволені лишилися. Це, напевно, таке одне із таких приміщень, в якому ще шахові турніри не збиралися. Я думаю, що цей турнір явно війде в історію, такий пам'ятний. Десятиденний шаховий марафон – це класика, завершена у Чернівцях. Серед юнаків, так як і я передбачав, так суб'єктивно, але об'єктивно так і вийшло в кінці, що турнір виявився дуже рівний і фактично в останньому турі вирішилися комплекти нагород, хто яке візьме місце. Тобто все залежало від кожного, чи зможе він виграти. І хто виграв, то здобув медаль, хто програв, то відповідно або здобув медаль гатунку нижчий, або зовсім не здобув. Тобто, в принципі, всі грали на одному рівні і переміг найкращий, так, трошки, звичайно, фарту, трошки більше, напевно, знадобилося волі до перемоги, якоїсь, напевно, спортивної такої складової підготовки фізичної. Серед дівчат, в принципі, були ярко виражені фаворитки, вони, в принципі, і до кінця змагань підтвердили свою майстерність. Марія Берник з Харкова таки вибрала золоту медаль, в принципі, не залишила таких великих шансів для інших дівчат. Решта дівчат, в принципі, по силі теж були десь приблизно всі одного рівня. Можливо, деяким не вистачало також майстрівства спортивного такого досвіду, власне, приймання участь в таких турнірах. Але я впевнений, що з кожним таким турніром кожен буде додавати в досвіді, додавати в витримці, так, в якихось таких спортивних результатах. Герої не вмирають. Під таким гаслом у Вижниці провели юнацький турнір з вільної боротьби у 4 вагових категоріях. На Вижниччині люблять і розвивають вільну боротьбу як вид спорту. Цей турнір стоїть якби окремо. Він має ще й виховне значення, якщо розглядати його через призму виховання нашої буковинської юні. На Вижниччині була ціла, в 50-х роках минулого століття, була ціла плеяда дуже потужних борців, які і заснували школу вільної боротьби на Вижниччині, і вони, скажімо, були вагомим внеском, внесли у розвиток буковинської вільної боротьби. Турнір присвячений пам'яті героїв АТО. У нас є 9 наших земляків, які не повернулися зі сходу. То в першу чергу це для того, щоб згадати їхню пам'ять. І знову ж таки згадати всіх хлопців, які воюють сьогодні на сході. Ну, це пам'ять присвячена погибшим на АТО, так що потім вічна пам'ять буде. Ну і ми будемо завжди пам'ятати їх, і ми будемо старатися завжди, як говориться, підіймати рівень спорту на Буковині в Чернівській області і робити все, щоб наші діти, як говориться, участвували більше на Олімпійських і пробувати. Вижниччина пам'ятає своїх героїв, тому і згуртовано поставилися до проведення такого турніру, який можна назвати навіть міжнародним. Приїхала команда дітей з Польщі. Я звернувся до підприємців, які мені не відказали. Основний костяк – це наші підприємці Товарницький Василь Фокович та Соломко Василь Дмитрович. Я щиро дякую усім, хто до цього долучився. Будемо старатися виїхати і в Польщу, і в Німеччину, куди будуть нас запрошувати. І будемо тренуватися, і щоб у нас були кращі і кращі результати. Долучилися небайдужі вижницькі підприємці, народний депутат Іван Рибак. Спільними зусиллями посприяли, аби дводенний турнір на 2 кіломах пройшов якнайуспішніше. Поки снігу вдосталь, не забувайте про лижі або сани з дітьми. І до наступної зустрічі у Спортаймі на телеканалі «Буковина».